Друзі, слава Ісусу, починаємо стрімчик. Вечірній чай в ефірі. П'ємо чай, спілкуємося, розмовляємо. Так, перепрошую за запізнення. Річ в тому, що я сьогодні обіцяв зробити розіграш футболки ось цієї, ну або іншої по розміру. І оголосив про сам стрім досить пізно, ну, точніше, про конкурс. Ну, Точніше так, про конкурс оголосив раніше, а умови конкурсу оголосив пізніше. Тому починаю пізніше, аби більше людей могли взяти участь в конкурсі і виграти футболку, тому що приємно буде, якби так люди хотіли виграти. Так, пригадую, які є умови конкурсу. Умови прості: прості, як двері. За, зачитаю ще раз, які є умови конкурсу. Отож, зробити репост цього запису. Якого запису ну, можна зайти на мій фейсбук, мій Мишовський Микола, або можна зайти на кредо. І там є ось фотка з цією футболкою, і там написано умови конкурсу. Зараз ще раз їх зачитаю. Зробити репост цього запису, ну, цього з цією футболкою, саме з кредо. Під цим постом відмітити трьох друзів, лінк має бути активним. Відмітити у Фейсбуці можна значком Песик, Равлик, собачкою ще його називають, і ім'я людини. Лінк має бути активним. Якщо е, буде записане, ну, от, наприклад, зараз дивлюся Лена, де і написано Собачка пробіл Муллер». Відповідно, е, Галка Муллер є неактивним. Тобто цей коментар, якщо ви хочете взяти участь в цьому конкурсі на кінці цього стріма, то вам потрібно зредагувати, або інакше я ваш запис не можу, інакше просто-напросто не, не візьму до уваги вашого імені. Так, далі третє. Учасник конкурсу вподобав групу кредо. Ну, звісно, я пізніше перевірю, якщо людина не вподобала кредо, а взяла участь в конкурсі, ну, то просто-напросто до уваги я такий розіграш брати не буду. Так що, ну, я думаю, це максимально зрозуміло, максимально просто. Так що, так дивлюся, люди відмічають. Є багато людей, які відмічають без проблем. Є багато людей, які відмічають з проблемами. Так що ну, маєте можливість ще виправити до кінця цього стріма. Ну, бо я сказав, що буде, буде розіграш. Так, люди пишуть: а можна мені просто так? Не можна. Можна просто так за гроші, як і всі інші люди. Ось де дивлюся, неля ковбасіста повідзначала людей, але лінки не активні, тобто до уваги конкретно цей юзер не береться, хіба що виправить до кінця цього стріма. Гаразд. Ну, тобто, ще раз пригадую, що потрібно поше ще раз читаю умови конкурсу. Якщо людина умов конкурсу не виконує, то вона участі в розіграші просто-напросто не бере. Ще раз, зробити репост цього запису. Що означає репост? Це означає тиснути на кнопку Поширити. Якщо цього запису у вас на вашій сторінці у Фейсбуці не буде, значить ви участі в конкурсі не берете. Друге, під цим постом відмітити трьох друзів. Трьох друзів ваших ну, просто-напросто маєте їх відмітити. І щоб це було активно. Якщо це буде неактивно, то тоді це без. Сенсу ви пролітаєте. Так, окремо від конкурсу футболок маю до вас прохання поширити це відео, просто-напросто його поширити Так, поширити в своїх соцмережах. Так, я його теж поширю, відповідно. Сьогодні відповідаю на питання. Питання безпосередньо написані на сайті Credo. Ви собі можете їх заходити читати. Питань є кілька, їх досить багато, так що навіть не знаю, чи нові сьогодні буду читати, тому що все затягнеться дуже довго. Отож, такий величезенький... Вступ у нас був сьогодні з цими нашими запитаннями. Чекайте, як це так поставити, щоб було видно і футболку і мене. Сьогодні стрім імені футболки. Тому що буде розіграш футболки, а е, ну що ж, активізує, активізує людей, коли щось розігрується, коли є якийсь розіграш. Я певно, що щоб совгати довго, щоб було, щоб було видно. Так, два слова про футболки. Два слова про футболки. Річ у тому, що робимо футболки на кредо, їх є багато, вони різні. Вони різні і слава Богу, люди можуть брати участь в різних конкурсах, можуть ходити, займаємося цим вже більше 10 років. Ну і в принципі, для чого це робиться? Ну, хотілося би сказати, що це робиться заради заробітку. І, в принципі, було би це добре. Але, на превеликий жаль, так, це я так поширюю матеріали. Ще раз пригадую, що ті люди, які відзначилися, але лінки не активні, вони участі в розіграші брати не будуть. Якщо лінки не активні, просто записано. Але лінки не активні, тоді участі не будете брати. Не буду брати до уваги. Так, навіщо робимо футболки взагалі? Ми на кредо. Перша причина, тому що футболки дають можливість. Популяризувати певні ідеї. Тобто людина ходить, і в неї тут написано: або там Hugo Boss, так, або там Levi's, або що там, Dolce Gabbana, ну або написано Credo, або Ідея Credo, А ідея Credo думати не боляче, вірити не страшно. Саме те, що написано тут, конкретно на цій футболці. Автор ось цього напису, ось таким модним, Яке часто зараз використовується на графіті, на різних написах. Цей напис робив художник Олексій Чекаль, який є ілюстратором, який робить оформлення книжок, молитовників, церков. І ось це його авторська робота. Ідея нашого видання це думати не боляче вірити не страшно. Що вже майже 10 та ні вже підходить 11 років цьому вислову, як він прийшов до голови, як він народився, слава Богу, Бог дав таке натхнення, і це гасло відображує ідею кредо. Тобто мислення для віри, і віра, віра для мислення. Речі, які пересікаються між собою, які не заперечують, а взаємозбагачують одні одних. Цей конкретно напис Думати не боляче вірити не страшно користується, слава Богу, популярністю. Ну, ці футболки найпопулярніші з усіх, а їх є біля 30 штук різних, які в кредо виготовляються. І треба сказати, що це дратує дуже багатьох людей. Кажуть, ні, як це думати не боляче. Боляче ви попробуйте. Я пробував мене болить. Ну, словом, обурення на цю тему є маса, просто маса людей обурюється. Ну і слава Богу, це означає, що люди починають думати про мислення е, і починають думати в тому числі і про віру. Тому що справжня причина невірства це не те, що от я не вірю, що от Бог сотворив світ, або як він його сотворив, або ще якось інакше сотворив. А в тому, що якщо я Богові повірю, то я ризикну. Це буде ризик. Треба буде від чогось відмовитися, від попереднього стилю життя, від гріха, від багатьох звичок, і людина цього боїться. Так, я дивлюся, що тут щойно Емілька Беньова. Відзначила людей, але лінки не активні. Тобто ви участі в конкурсі брати не будете, якщо не виправити ці лінки. Тому що ну, вони не активні. Ну, тобто це не працює. Е, тому є така ідея. Так, е, крім, крім ось таких написів, думати не боляче, вірити не страшно. Цього року ми використали, е, використали багато. Різних речей. Так, зараз я вам в чатик, цей що на Фейсбуці, зараз перешлю. Ось, від імені Кредо він, він є. І тут з футболками є багато різних, різних футболок. Давайте я вам про них капіночку розповім. Отож так, думати не боляче віряти не страшно в різних виконаннях, в різних варіаціях. Цього року теж буде на чорних футболках таким зеленим люмінісцентним кольором з розрахунку на молодіжну передусім аудиторію. Ну, подивимося, як це піде. Сподіваюся, що піде. Сподіваюсь, що читачеві сподобається. Ну, зрештою, побачимо, як це буде виглядати. Так. Так, є патріотичні футболки, брат за брата свій за свого. Дуже рекомендую, стризубцям, патріотичні. Немає іншої долі, крім тієї, яку ми обираємо собі самі, тобто віруючі люди вірять в Бога, вірять в те, що у нас є вільна воля. Взагалі вся історія з сотворенням людини, з тим, що людина не є роботом, не є якимось, не є якогось іграшкою в руках Бога, але може сама обирати свою долю і що їй робити є ледь не головною ідеєю християнства те, що Господь Бог дав нам вибір. І цим вибором ми можемо скористатися, аби скористалися добре. Тому немає іншої долі, крім тієї, яку ми обираємо собі самі. Є нові футболки, точніше, цей напис вже був, ми його вже використовували, тоді, коли папа Іоанн Павло ІІ був ще блаженним, зараз його вже оголошено святим. І ми поновили ці футболки з цим написом: майте відвагу жити для любові, Бог є любов. І е, тут з цим е, написом пов'язана теж така історія, що е, використано шрифт е, Василя Чебаника. Василь Чебаник є м -м, митцем, який знається на шрифтах який говорить про те, що українці мають свою питому абетку, яка дуже сильно відрізняється і від російської, і яка відрізняється взагалі від всіх інших абеток, і він розробляв цю абетку на підставі тих шрифтів, які використовувалися в Україні протягом століть. І я думаю, що його надбання є дуже важливим і важливо, щоб українське письмо відрізнялося з-поміж інших накреслень, написанні в цьому глобалізованому світі. І я би хотів особисто це популяризувати, тому кілька написів. Отож, Бог є любов, і напис Правда залишається правдою, навіть якщо в неї ніхто не вірить. Помилка залишається помилкою, навіть якщо в неї вірять всі. Це слова архієпископа Фултона Шіна. Ну і також вже напис популярний. Любиш читати, любий і читай, читай кредо. Нашим читачам також вже знайомий. Будуть також торби, торби з написом простим написом. Торба з написом це просто торба. Звісно, для того, щоб носити такі написи, потрібно мати капіночку сміливості. Не кожна людина може це носити. Не в кожної вистачить духу. Так. І е, напис це просто торба, використано шрифтом Богдана Гдаля. Богдан Гдаль щойно відписав, що йому приємно, що я використав його шрифт. Шрифт під назвою Котигорошко. Е, ну, його і його дружину знаю вже давно. Е, Катерина в перших числах ще друкованого колись Кредо, 10 років тому писала в перші номери взагалі свої статті. Ну і цікаво це собі пригадати. Отож, взагалі, вся ця продукція з цими футболками, з цими торбами пов'язана з тим, що, що людина не кожна людина це одягне, тому що коли в людини на грудях написано Агент Ватикану, людина повинна розуміти, що вона ну, якоюсь мірою наривається на ну, не те, що там можливо на переслідування, але як мінімум на розмову з кимось на цю тему. Що, що ти кажеш, ти агент Ватикану? Слухай, а ти там такий-то і такий-то, а кажеш, що агент Ватикану. Друзі, це вечірній чайок. Я зараз пояснюю про футболки. Зараз переходимо до питань, які сьогодні надійшли. Спілкуємося з вами. Ви надсилаєте ваші запитання, я на них відповідаю. В якій годині розіграш? Питається Ольга. Ольга, розіграш буде по закінченню сьогоднішнього стріма. Ну, тобто, коли закінчиться. Так що долучайтеся, пишіть. Ще раз пригадую, що якщо лінки на ваших друзів будуть неактивні, то просто-напросто участі брати ви не будете. Гаразд, переходимо до обговорення сьогоднішніх питань. Так. Так, дивлюся, люди коментять у мене на Фейсбуці. Халепонька, треба ще раз пояснити. Пояснюю ще раз. Ну, ось, Наприклад, Януся габаль коментить. Ну і це добре, це чудово. Тільки так, Януся, точніше пояснюю вам і пояснюю іншим глядачам, які зараз дивляться. Робити поширення, все, ну, тобто поширюєте запис кредо з цією футболкою і відзначаєте в коментарях в себе. Ну, тобто не в мене, а в себе. Поясню, відзначаєте своїх друзів. Ось, ну, конкурс не хитрий, але бачу, що, напевно, моя помилка в тому, що слід було дати більше часу людям, а не протягом годинки-півтори. Гаразд. Переходимо до обговорення сьогоднішніх питань, а їх трішки є, трішки зібралося. Насправді. Е Насправді давненько чайку не було, тому питання мають властивість збиратися. Так що, 17 хвилин. Залишаємо футболки. Нарешті переходимо вже до обговорення питань. Питань трохи є. Читаю питання. Питання перше від Ірини. Зацінила музику, Сабатон і Мановар у відео про Чорнобиль, але впродовж життя не раз чула як від людей, так і від отців, що слухати рок музику є погано. Як все ж ставитися до рок музики? Очевидно, є гурти, що відверто пропагують зло, насильство та антихристиянські погляди. Та є такі всіма улюблені Квін: Beatles, Флойд, Лед Зепелін тощо. І якщо придивитися до їх музики, можна віднайти чимало суперечливих чи помилкових речей у текстах їхніх пісень. Тож слухати, чи все ж ні. Ірино. Приділю вашому запитанню трошки часу, я вам дякую за ваше запитання. Вважаю його хорошим запитанням. І тут я не просто вам каджу того, що ви записали запитання, а то, тому що мені такого роду запитання подобаються особисто. Чим тим, що ви не просто спиталися, можна чи не можна. Видно, що ви маєте якийсь мисленєвий процес. Тобто запиталися, чи ну, не просто спиталися, можна чи не можна, але видно, що ви думали, чому можна, яка аргументація, яка контраргументація, і це добре. Пригадаю, тому що постійні глядачі, напевно, цю думку вже не одноразово чули, що взагалі, коли люди щось питаються у священника, то так, це з одного боку добре, з іншого боку кепсько. Тому що мені особисто дуже-дуже часто далося зустрітися з тими випадками, коли люди запитуються щось, і коли не дістають тієї відповіді, ну, якої би хотіли, ну, то питаються в якогось наступного священника. Ну, тобто, люди запитуються і запитуються до тієї пори, поки не отримують тієї відповіді, яку хотіли б почути. І це насправді кепсько. Це перше. Що погано в запитаннях, наступне, що погано в запитаннях, це те, що е, коли людина запитується в когось іншого, наприклад, вірянину священика, то якоюсь мірою намагається скинути з себе частину відповідальності. Ну, тобто, я спитався в когось, хтось мені сказав, а означає, що так має бути. Так, звісно, не всі можуть бути фахівцями в усіх питаннях, і якщо ми. Скажімо, хворіємо, то йдемо до лікаря. Якщо нам потрібно полагодити автомобіль, ми йдемо до механіка, до хорошого механіка. І що цікаво, що протягом життя можна побачити такі дуже кумедні і неправильні ситуації, коли люди з величезним трепетом ставляться до своєї техніки, до своїх автомобілів, до своїх комп'ютерів. Але з величезним легковаженням ставлятися до свого організму, а тим більше з величезним легковаженням до своєї душі. Напевно, цю погану закономірність слід ламати і ставитися з величезною обережністю до своєї душі, і так питатися в когось це добре. З великим, але питатися, що добре, але не задовільнятися просто відповіддю: це добре, бо так сказав Ксьонс, або це погано, бо так сказав Ксьонс. Добре чи погано? Бо. Я намагаюся зрозуміти суть відповіді, тому що священник, в тому числі, може, від, може в чомусь помилятися, може бути зумовлений якоюсь модою, так? на моду там, на довгу стрижку, на коротку стрижку, на таку то музику, на такий-то стиль там, музики, кінематографа, одягу, там, не знаю ще чого завгодно. Тому слід намагатися вникнути в проблематику. А чому воно так працює? І чому воно так не працює, так? Тому що розумієте, можна і від води померти, якщо випити її надто багато. Так, ми знаємо, що навіть де там в Китаї, здається, катували тим, що в людину заливали надто багато води, і люди від того готові були зізнатися в усьому, підписати все що завгодно, тому що не могли більше пити води. Але ну будь-хто нам там не знаю з фітнес-тренерів буде казати, що слід багато пити води. Так, тобто ми намагаємося зрозуміти, що все добре, але в міру, і тому недостатньо задовільнитися просто відповіді: ось це добре, бо так сказали, або це погано, бо так сказали. Але, дорога читачка і дописувачка Ірина, ви такою людиною не є, і це я говорю зараз не вам. Тому що ви питаєтеся не просто можна чи не можна, мона, не мона. Ви питаєтеся по суті. Отож, відповідаю, що так, слід питатися, по суті, а не просто можна чи не можна. Тепер так: наступна річ: слід розуміти, що музика є тематикою дуже складною. Ще раз, складною тим, що дуже сильно зумовлена смаками. А ще стародавні римляни казали інгустібус нон диспутантібус, так тобто про смаки не сперечаються, або як жартома українською мовою кажуть, на колір і смак всі фломастери різні. Ну або товариш не всяк. І це є аксіома, тому що ну, сперечатися, що кому подобається, там в одязі, в, в зачісках, в смаках. В кулінарних вподобаннях. Ну, це, це безглуздо, тому що ну, комусь подобається кава з цукром, комусь без цукру. І все. І про це не, не має сенсу дискутувати, тому що це порізно. Отож, подобається вам рок? Гаразд, мені особисто також рок подобається. Ваше питання е, суттєве тим, що справді є дуже багато рок гуртів, які, окрім того, що щось грають, ще представляють якусь життєву позицію. І тут знову ж відкличуся до того, що казав вже щойно, і дуже багато людей би хотіли отримати відповідь ось таку просту: ось таку музику не слухайте. Е, я особисто скажу, що м, напевно, якоюсь мірою, тут я роблю таку зірочку і поміточку, так, якоюсь мірою тут слід відзначати, е, слухання рок музики багато в чому буде набагато змістовнішим за слухання багато якої іншої. Музики. Тобто багато людей акцентують свою увагу на рок музиці, що от вона погана, бо Ну, але не акцентують уваги на іншій музиці, яка несе в собі набагато більше зла. Я про це говорив, буду говорити до нескінченності. Певно, що на моє життя вистачить, щоб про це говорити. Багато людей говорять, що рок це погано, а я говорю, що попса — це погано. Що шансон це погано. Чим поганий шансон? Та тим, що він прославляє злочинний спосіб життя. І цей маршрутчик, який їде, і він вмикає цю блатну музику, розумієте, він якоюсь мірою налаштовує струни своєї душі на ось таку бравуру, на те, щоб там когось підрізати, на те, щоб всім показати, який він крутий діджей. Розумієте, а йому не треба цього робити. Він водій. Він відповідає за життя 20-40 людей. І в його обов'язки не входить показувати, який він крутий меломан, і слухає про зону, галубей і те, як там мальчик йшов, опісював забор, його мінти пов'язали, і він тепер за мамкою плаче. А в його обов'язки входить довести цих людей з пункту А в пункт Б. І все. І дотримуватися правил дорожнього руху, берегти своє життя і життя передусім своїх пасажирів. Тому злом є шансон. ну, Принаймні в цьому виконанні, коли співають ці так звані блатняк. І взагалі, вся ця стилістика блатна, вона є чимось злим, тому що вона прославляє злочинний спосіб життя. І це є чимось огидним і страшним. Тепер якоюсь мірою є чимось страшним, попса, яка бездумна за своєю, за, за своїм стилем. І тут знову ж пригадаю, що про смаки не сперечаються, і можна довго говорити про, про те, що ну, комусь подобається, комусь не подобається. Ну, дивіться, на чому полягає поп-музика популярна, тобто мінімум нот, мінімум складності. І тоді, коли мозок не має за що зачепитися, простенька музика там пом-пом-пором, о, пом-пом-пом, пором, так, і все просто. І зрозуміло, що така музика Насті і Потапа. Дай їм Боже здоровлячка обидвом побралися недавно. Вона буде популярною, тому що це проста музика. Напевно, цю просту музику не просто написати, і там, що там Чумачеча весна прийшла і оторвала голову нам. Ну Тексти, ну що ж тут казати, медитувати, є над чим думати. Але саме такі банальні тексти Вони захоплюють людей, люди про це слухають, цим захоплюються і так далі, і тому подібне. Але суть не в тому. Напевно, музика, тобто так, говоримо про погану музику. Музика погана чим? Тим, що прославляє злочинний спосіб життя, як шансон, так? чи попса, яка як би, з одного боку і розслабляє, але з іншого боку, ну, вона порожня за своєю суттю. Ну, якби не чим там зачепитися дуже сильно. Але ще раз кажу, це справа смаку. Тепер, так, повертаємося до рок музики, як такої. Що вона може представити? Може представити та багато всього. Може співати про якусь там, не знаю, е, сатаністичну оргію там, чи сатаністичну месу. Ну, звісно, може. А може співати про аборт, що це погано, бо та дитина хоче жити, так як це є в тексті Рамштайна, е, пісня Мутер. Е, може хтось задуматися. Ну, якщо буде читати переклад або сам знає німецьку мову, окей, задумається. Ну, скоріше всього, більшість людей не задумаються геть, просто чує, що щось важке, там щось бемцяє, і окей, немає питань. Е, е, Ірина запитує про те, що, е, що вони пропагують зло. Ну, так, звісно, мені особисто багато років -муз, рок музики подобається чимось. Але коли я намагаюся поцікавитися, як ці люди себе поводять. Ну, тобто, коли слухаєш це одне, а коли дивишся, як ті люди, музиканти, поводять себе на концерті, е, ну, наприклад, Тіл Ліндеман, так, е, соліст групи Рамштайн, зараз вони нещодавно знову випустили альбом. Довгожданий для їхніх слухачів. І, і дивишся, що він витворяє на концертах. Ну, не зовсім моральні речі, так м'яко кажучи. Ну, звісно, він музикант, він робить епатаж, він намагається шокувати. І саме цей шок є їхнім топливом, як для машини, для автомобіля, бензин. Щойно я процитував одну з їхніх пісень. І. Як зрозуміло, що на цьому вони їдуть. Ну, чим страшніше, тим краще. Чим, чим більше людей знервуються, тим більше будуть задоволені. Е, є там якісь тексти, є там над чим подумати, ну, в чомусь є, в чомусь ні. Мої особисті спостереження, мені подобається група Епіка. Але на превеликий жаль, ось нещодавно, ну як нещодавно, вже з рік десь тому. Мій товариш, якому я включав ці тексти, він вільно володіє англійською, каже: Слухай, Микола, але вони співають про, в принципі, ті тексти, там останній хрестовий похід, це є сатаністичний текст. Тобто сатаністи користуються цією лексикою там останній хрестовий похід і так, далі, і так далі. Я був шокований, мені це було неприємно. Тобто виконання, і вокал, і музика, і хорова підтримка, і взагалі симфонічний метал як такий. Мені особисто подобається, але те, що люди мають напрямок в сторону сатанізму але, або співають про щось таке, це страшно. Мені цікава історія рок гуртів взагалі, ну не є все так просто, не є все так однозначно, наприклад, попередня солістка Найтвіша, яку багато фанатів Найтвіша абсолютно не приймали. Виявляється, що її вибирали з посеред сотень, багатьох сотень співачок, що музиканти на це присвятили масу-масу часу. Ну, Коли так слухаєш просто якусь там пісню, і тобі подобається або не подобається, так? тобто подобається, не подобається, це так дуже неподозрілому, дуже по-дитячому. І коли дізнаєшся, скільки це е, зусиль коштувало авторам, виконавцям, е, ну, то так. Трошки по-інакшому починаєш на це дивитися. Ну, але так, ну, візьмемо ж той самий Найтвіш, про що вони співали, Ну, були е, були в їхніх текстах ті самі е, пісні, вони щось там хі, співали про е, возвеличення кре, зараз не креаціонізму, але, е, навпаки, теорії еволюції, що немов би, ну. Е, Цитували одного науковця і по його текстах один з альбомів взагалі склали. І той науковець він саме говорить про те, що Бог це ілюзія. Ну, хто з вас в курсі, то в курсі, хто не в курсі, то не варто цим і цікавитися. І тепер так: як ставитися тепер до такої музики? Тобто, з одного боку, слухаю музику, не сильно там розумію, про що тексти, а з іншого боку, це виступає проти віри напряму чи опосередковано. І що тепер з цим робити? Ну, я думаю, так, слід свідомо ставитися до того, що ви слухаєте. Не слухати чогось бездумно, цікавитися. І якщо ви побачите, що щось буде не гаразд, щось не підходить вам, ну тобто ви бачите, що тексти, скажімо, Рамштайна або поведінка Рамштайна, або що він там ту світлану Лободу вводить на повідку як песика. Нашу землячку гори, ну, то якщо вам не дуже подобається така поведінка, то мусите розуміти, що людина є, е, хотіла би представляти себе раціональною істотою, але насправді ми дуже емоційні істоти. Якщо нам щось подобається емоційно, то ми емоційно це і приймаємо. Е, ну, Тобто, якщо нам не подобаються погляди, скажімо там, не знаю, когось там. Але ми слухаємо цю музику, то з часом нам погляди цього музиканта почнуть подобатися, тому що нам подобається його музика. І насправді, нам би хотілося, щоб все було так дуже просто в житті, але в житті все непросто. Насправді, в житті все капіночку складніше. Тому, тому так, думайте, що слухаєте. Ставтеся до цього раціонально, ставтеся до цього відповідально, намагайтеся не слухати всього підряд, тому що всі ці фони можуть засмічувати. Підсумовую, Підсумовую. якщо придивитися до музики, придивляйтеся до музики і не просто слухайте фоном. Намагайтеся зрозуміти, які змісти несе цей співак, цей виконавець. Взагалі, ми з вами живемо в таку епоху трошки недозрілу, коли люди прислухаються надто багато до артистів, до співаків, до музикантів, як до лідерів думок. Ну, люди, давайте так дуже просто. Те, що людина вміє гарно співати або грати, ще не означає, що це людина, яку варто слухати. Розумієте? Не розумієте. Я поясню. Насправді прислухатися слід до тієї людини, яка буде вести нас до чогось доброго. Те, що є, скажімо, механік, який добре робить нашу машину. І він добре робить свою роботу, так само, як музикант, який добре грає. Нам подобається це. Але той музикант веде себе дуже погано, або робить погані речі, або закликає до поганих речей. Так, ну, зараз капіночка політики, в мене полетять капці. Е, можливо, є прихильники партії голос. Е, ну, я, можливо, не дуже сильно розбираюся у музиці, і музика Вакарчука мені особисто подобається. Але те, що він висловлюється на підтримку Содомії, е, ну, є чимось огидним, страшним і недобрим. Тому на наступних виборах, ви, дорогі християни, добре собі подумаєте, де ставити свою галочку. Якщо є якась партія, яка підтримує Содомію, а Вакарчук є проектом Сороса, хто з вас не в курсі, то саме цей чоловік підтримує ці всі содомійські речі і по всьому світі найбільше, тому добре подумайте, що робите. Не можна бути католиком в церкві і пізніше. Коли голосуєш, бути кимось іншим, гаразд. Отож, слухати чи ні, слухайте. Якщо ви не знаходите для себе суперечливості в якійсь одній, іншій, ще іншій групі, слухайте. Знаходите суперечливості не слухайте. Не йдіть на компроміс із власною совістю. Тобто, я послухаю музичку, але, скажімо, той музикант ображає там мене, ображає мою віру, чи ображає мої погляди. Ну, це нічого страшного. Майте капінку поваги до себе. Слухайте те, з чим у вас не, немає дисонансу. Гаразд. І на цьому закінчую це питання, перехожу до наступних. Таня. У сім'ї атеїстів померла мама. Молодші діти усіх довкола розпитують, де їх мама після смерті? І як найкраще відповісти вчителю на запитання дитини. При цьому батько проти християнського виховання категорично. Тетяно, я вам сердечно співчуваю. Ну, співчуваю, по-перше, тому що переживати втрату мами це щось складне. Потім відповідати на ось такі питання дитині дуже складно. Дивіться, з точки зору церкви. Церква, католицька, зокрема, каже тільки про тих людей, які точно в раю. Це називається канонізація. Тобто ми точно знаємо, що ця людина в раю, вона є свята, і ми кажемо свята така, то святий такий-то, і так далі. Натомість, хто є в пеклі, ми не знаємо. В Святому Письмі, в пеклі. Написано, що там є ось той багач. Тобто є лазар, і тут є конкретне ім'я, і є просто багач, яке ім'я багача теж не ясно. Е і тому ми конкретно не кажемо, хто там є в тому пеклі. М бажати комусь горіти в пеклі це щось дуже страшне. Е що ви маєте відповідати? Ну, спробуйте не відповідати так, щоб ви м не покалічили ту дитину. Ви не знаєте, де та, де та мама. Ви не можете, поки живете, знати, де та мама. І тому напевно казати, чи там, чи там. Ні, не кажіть цього. Натомість, батько проти, ну що ж, він вільна людина, має право казати, те, що вважає за потрібне, на превеликий жаль, але ну, це його право. Він має право ставитися так, а не інакше. І ви як? Людина, яка поважає волю іншої людини, повинні поважати також цей вибір цього батька. На цьому закінчу відповідь на це запитання. Перехожу до наступного. Любов. Отже, все частіше на вулицях Львова та менших регіональних містечок зустрічаю крішнаїтів. Вони вмикають голосну музику, танцюють, співають, роздають літературу і вгощають печеньками. Не пробував. Особисто мене дивує і дратує, коли багато людей зацікавлюються, беруть літературу. Ми маємо свого Ісуса. Для чого нам Крішна? Якщо б моя воля не дозволяла б їм такі акції? Ну, Це такий смайлик. Як християни мають ставитися до подібних ситуацій? Дякую. Чи можна десь у Львові придбати ваші чудові футболки? Футболки чудові, придбати можна через нову пошту. Вам вишлють, напишіть в групу Футболки Кредо. І вам вишлють. Група футболки Кредо є, на Кредо є на Фейсбуці. Так, люди щось коментують. Я читати наразі не буду, щоб не розпорошуватися. Хто щойно доєднався, дивлюся, кількість глядачів збільшилася. Друзі, у нас сьогодні конкурс. Умови конкурсу можна прочитати. Потрібно поширити запис з футболкою, потрібно відзначити е, трьох своїх друзів, і лінки мають бути активні. Не просто відзначити друзів, а відзначити так, щоб ті друзі були відзначені. Так, стрімчик трошки затягується, ну, але, але вже що ми поробимо? На превеликий жаль, як вже затіли цю ідею, цю всю історію з цією акцією, ну то вже продовжуємо. розіграш футболок. Буде через random.org наприкінці цього стріму. А я зараз відповідаю на питання. Любове, якоюсь мірою я поділяю ваші почуття? Ну, але так, що можна тут відповісти? Значить, так, до кого тут є питання? До крішнаїтів немає. Крішнаїти це правильно, вони діляться своєю вірою, вони діляться тим, що в них є. Можливо, християни роблять неправильно те, що не діляться подібним способом з іншими. І напевно зацікавлення багатьох людей ось цими східними релігіями є чимось страшним, тому що ну, святе місце пустим не буває. І якщо люди не віднаходять відповідей на свої питання протягом свого життя, то цікавляться чимось таким, де ці відповіді можуть знайти. Відтак християни цікавляться цими східними релігіями, тому що свого Ісуса вони не мають. Ну, тобто ви маєте. Я маю, сподіваюся, що я маю. Так. Але видно, якщо люди цікавляться східними релігіями, ну, то значить відчувають, що вони не мають Ісуса або не мають відповідей, або мають зовнішню. Обрядовість, ну, тобто, можливо, ходять на служби. Ну, але так, знаєте, давайте на чистоту і по-чесному. Є тисячі людей в Україні, або й мільйони, які нібито вважають себе християнами, але фактично ними не є. І таких ситуацій є сотні тисячі. Мені, як священнику, надзвичайно боляче зустрічатися з такими ситуаціями, з якими я дуже часто зустрічаюся, коли. Приходить до мене людина і каже, хтось там помирає, діть посповідайте. Питаюся, коли людина останній раз сповідалася? Ніколи. Гаразд. А коли на службі була останній раз? Відповідь. Не пам'ятаю. Ну, Тобто, коли ми ще не приїхали в Калинівку? Зараз я відповідаю, розповідаю про конкретний випадок тут, де я знаходжуся в Калинівці. Кажу: а чому? Ну, тому що ми не змогли знайти храм. Тепер увага. Храм Римокатолицький в райцентрі знаходиться в центрі міста. Буквально сотня метрів від цього центру знаходиться базар, на якому весь тиждень, крім здається, понеділка, є тисячі людей. І з цього базару дуже добре видно вежу цього храму. Потім цей храм знаходиться впритик від автовокзалу яким люди користуються дуже часто. Тобто не побачити цей храм ну, неможливо. Цей храм тут знаходиться від, 2000, від 1992 року. Тобто вже роки минули. І людина каже про те, що ну, не було тут храму. Ну, як ж не було, якщо він був, якщо тут правилося щонеділі, а тепер правиться і щодня. Ой. Е, і що ж, ну, людина каже про те, що ну, не було храму, ну, Тобто, не було бажання шукати того храму. І тепер розумієте, людина десь собі в голові має закарбоване, що ну я ж віруючий, тобто я десь там колись був хрещений. Ну і толку з того. Якщо ти в неділю не йдеш на службу, якщо ти не молишся, якщо ти не маєш живого контакту з Богом, якщо ті проблеми, труднощі, клопоти, які ти переживаєш у житті, вони не віднаходяться взагалі з твоїм контактом з Богом. Бог для тебе це хтось там, десь там, якийсь там. Дідок на хмаринках, який десь там може і щось зробив, до якого там треба принести йому свічечку, булочко, яблучко, там то на медового, то на фруктово-яблучного спаса і так далі. Але він не відіграє ніякого значення в житті. І тому люди можуть навіть ходити на прощі, можуть там торкатися до святих місць, а жити без Бога. І ось це страшне. Я вам про себе розповім. В мене був момент, коли я був у святій землі, я про це вже розповідав на наших стрімах, але хочу повторити, я стояв в черзі до гробу Господнього, і я вийшов з цієї черги, не достоявши буквально 10 метрів. Я вийшов, тому що моя віра не є вірою в торкання до камінчика. Я вийшов, я не хотів бути серед людей, які суляються, які пхаються, які штовхаються, щоб доторкнутися до святого місця. Я не хочу торкатися. Я не хочу, щоб моя віра була пов'язана з оцим мацанням. Моя віра це зустріч з Богом в моєму серці. Так, потрібно читати святе письмо, потрібно сповідатися, потрібно молитися, потрібно бути на Євхаристії, потрібно жити в Божій благодаті, потрібно спілкуватися про Бога, але не перетворювати віру на якусь магічність. І проблема України в тому, що в нас віра магічна ось така от примітивна, тупа, сумна. І тому люди цікавляться. Ну тобто, як, вони мають для заспокоєння, не знаю, ось такої не знаю, не знаю навіть для якого почуття заспокоєння, ось ці всі ходження з кошиками. Але в душі залишаються відповіді на життєві питання, чому життя таке, а не інакше, що буде після смерті, як я живу, чи я правильно живу, чи неправильно, як, чому, що, навіщо. І тут. Дивляться, їй кришноїти. Ходять, співають, там, дають тістечка якісь, посміхаються. У людині стає цікаво. Ну, можливо, от ми всі християни, у нас все погано, а в них все добре. То, можливо, в них все добре, можливо, їх слід слухати, а можливо, слід розібратися з тим християнством, з яким десь розминувся. Тому так. Дивіться, ми забороняти їм не можемо. В Україні є релігійна свобода і слава Богу. Забороняти Крішнаїта ми не можемо. І дуже буду сподіватися, що нам з вами ніхто не буде проповідувати, забороняти, проповідувати Христа. Тому питання не в тому, що це роблять Крішнаїти, чи хтось там інший, свідки Єгови, чи сатаністи, що на одне виходить часто. Але питання в тому, що християни цього не роблять. Ми маємо можливість, але не маємо бажання. Ось тут проблема. Гаразд, далі. Для чого нам Крішна? Ну, нам з вами не потрібно. А тим людям, які ще не знайшли Ісуса живого Бога у своєму серці, видно, Крішна потрібен. Так що, як потрібно ставитися до цих ситуацій, як потрібно робити своє, потрібно ходити і євангелізувати тим чи іншим способом. Тими засобами, які маєте, поглиблювати свої релігійні знання, не мовчати, ділитися своєю вірою. Дякую. Йдемо далі. Максим Максим, не люблю, коли люди не підписуються своїм іменем і прізвищем. Ну от, Максим, от, не люблю. Дуже сильно не люблю. Це у мене пунктик, тому що коли мені задають конкретні запитання, і я буду відповідати на це запитання. Але вам роблю зауваження серйозне, що не можна питатися про серйозне, бажаючи, очікуючи у відповідь щирості, а я хочу відповісти щиро, все-таки, а самому навіть боятися признатися до свого прізвища. Ну, я вважаю це неправильно. Отож, Максим, Максим. Підписуйтеся своїм прізвищем на аватарку, ставте своє личко, щоб вас можна було впізнати. Питання. Як Римо-католики ставляться до греко-католиків? Чи має Греко-католицька церква щось, що не одобряють Римо-католицька церква? Дякую за запитання. Відповідаю, наскільки можу. Щиро, бо знаю, що люди, які мене дивляться, дивляться тому. Що я розповідаю не те, що Ксьонс має казати. Тобто, е, як це там, є приказка така в польській мові, що от каже, слухай, ти говориш як ксьонс, а це як? Ну, каже, говориш багато, але без толку. Ну, тобто, і це нічого не означає. Так от, я не хочу говорити, так як в тому анекдоті, я хочу казати те, що думаю, те, що думаю справді, а не те, що мало би бути. Як би мало би бути, я хочу казати те, що є насправді. Тому відповідаю вам на ваше запитання. Річ перша: всюди, де є люди, люди діляться на будь-яких: на раси, на нації, на мови, на конфесії, на визнання, на релігії, на сусідів в нашому селі має бути краще, ніж в іншому селі, в нашому районі має бути краще. В поляків співають так, а в нас співають так. І люди дуже часто дивуються, що насправді виявляється. В кухнях народу світу, виявляється, є дуже багато спільних страв, які є однакові, виявляються. Ті самі голубці до нас могли примандрувати десь там, чи то від, від турків під час захоплення ними України чи Речі Посполитої в ті часи ще. Чи пісні, які є е, нібито нашими українськими питомо і давно українськими, скажімо там, ой, сусідко, сусідко, позичні решітко, решітко. А виявляється, що це словацька народна, національна головна пісня. Е, е, і халепонька, а чия ж це пісня виявляється, і тут людям треба ділитися якось між собою. Тому у людей завжди є ось це бажання ревалізації тобто чиє вище, чиє краще, а в нас краще, а в вас гірше. І в нас має бути краще, а у вас має бути гірше, того, що це ми, і, а це ви. І звідки це є? Антропологи, цікавлюся я цією наукою, кажуть про те, що тисячами років люди, коли ходили, блукали десь там степами, лісами, шукали собі щось на прожиток на харчування. Дуже часто не могли знайти, що поїсти, тому що калорійних предметів було вкрай мало. І люди шукали ті якісь калорійні предмети, і цими калорійними якимись речами були якісь зернятка. Пізніше люди ще до того, як почали сіяти, як почали займатися організовано скотарством і землеробством, просто-напросто займалися збиральництвом. Ну і так знаходили якісь зернинки. Знаходили якісь корінці, відкопували якісь патички, патичками викопували патички, патички їли. І тут, коли якісь горішки їло, знаходили якісь калорійні речі, наприклад, якісь горішки або ягоди, ці речі були вже суперкалорійними. І коли вони приходили на якесь місце, і там вже горішки чи якісь ягодки з'їдало, якесь інше плем'я або клан, то тоді в людях тисячами років могло випрацьовуватися таке відношення, що ось ми це щось добре, а інші це щось погане. І це в людях залишається по сьогодні. Я в житті зустрічав багато святих людей, в тому числі людей, які я вважаю, що вони є святими, і ці люди є вже мертвими. Ну тобто, вони вже з цього світу пішли, пішли на той, і я вважаю, що ті люди святі. Але коли я особисто спілкувався з тими людьми, і питання заходило за національні питання, то тут їхня святість закінчувалася. Ті люди, а їх можу конкретно перерахувати трьох цих святих людей, ці люди зупинялися в своїй святості і все рівно залишалися представниками свого народу, своєї національності. Своєї культури і все рівно вважали себе кимось кращим, вищим, ніж інші. І я це зараз не кажу, тому що ті люди погані, я кажу про те, що людська істота, людська натура настільки обмежена, великою мірою навіть і примітивна, що навіть якщо ось ця проста річ косить навіть святих людей. То що казати про нас з вами грішних? Звісно, людина залишається людиною і десь там на підсвідомому рівні думає, що наше плем'я краще за плем'я інше, тому що нам горішки потрібні більше, ніж іншому племені. як би це сумно не звучало. Як би це сумно не звучало, це так. Так, я обіцяв не читати коментарів. Але Роман Ляхов пише на цю тему, ну то я про, прочитаю. Прочитаю, відповідаючи далі на те ж саме запитання. Неодноразово з греко-католиками проводили спільні урочистості і ніякого поділу я не бачив. Ну, Я за спільні урочистості не казав нічого. Взагалі нічого. Я кажу щось зовсім інше. Е, я кажу про підсвідомі механізми, які включаються в людях. Я думаю, ви розумієте, що я зараз не про літургійні урочистості, якісь зовнішні, там чи спільні реколекції епископату. Я кажу про глибинні речі. Далі усі однакові, усі діляться спільним досвідом, цікавляться. Що, дай Боже, розподілу ніякого немає. Що, дай Боже, спільна свята Меса не може розділяти. Що дай Боже, про месу я нічого не говорив. Добре, давайте, давайте так на чистоту. Тобто так. Фактично між Римо-католиками та греко-католиками е, якихось різниць немає або не повинно бути. І слава Богу. Е, тому що ми є однією церквою, ну чи заглиблюючись, глибше в ці предмети, так, греко-католики є церквою Суї Юрію, свого права, мають своє право, мають трошки свій церковний різний устрій і так далі. Маємо, ми підпорядковуємося тому самому катехизму католицької церкви, і це все прекрасно. В ідеалі, звісно, так. Але, але я ж зараз розповідаю людям, яким думати не боляче, і розповідаю про те, що все рівно є якісь різниці, які пояснюю, які є, те, що є літургійні відмінності. Ну, як би нам це не подобалося, ось тут людина написала про спільну літургію, то та спільна літургія була в якому обряді? Так? Тобто саме те, що відрізняє римо-католиків і греко-католиків, це те, що є інший обряд. Так? Є західний обряд, який милий більше комусь одному, і є східний обряд, який милий комусь більше іншому. Який обряд кращий? Ну, розумієте, це питання само в собі є недоречним і неправильним, тому що це те саме, що спитатися, ти любиш більше маму чи тата? Ну, як, хтось, ну, як, і мама, і тату більше люблю. так? Хтось, хто виховався в східній традиції, йому подобається більше східна традиція, йому подобається це. І слава Богу, комусь подобається більше західна традиція, і слава Богу. І ви подивіться, наскільки багата католицька церква, що є. Західний обряд. І є багато східних обрядів, тобто, крім греко-католиків, є ще інші східні церкви, які входять в католицьку церкву. І це прекрасно. Так? Але все рівно приходить якийсь момент, коли треба сказати: чекайте, а ця літургія, яка буде? східна чи західна? Відмінності є? Є відмінності. Це та сама літургія, це та сама жертва Христова, але все-таки є стилі. І ці стилі дуже сильно переплітаються. Тут можна довго про це розводитися, про те, що. Особливо мене дуже бавлять борці за чистоту літургій і, і в тому і в тому обряді, коли кажуть, що ні, це там дуже західне або ні, це дуже східне. Ну і кажуть, що ні, має бути написано там дієцезія, тому що це там від латинського слова походить. А виявляється, що те саме слово є і з грецької мови і єпархії, і дієцезія походить з тої самої грецької мови. Що ні, це має бути тільки по-західному, не має бути ніяких цих східних елементів. Ага, і в ремо-католицькій літургії співається Кирій Елейсон, і нічого нікому не відпало. Так або так само. Борці за що ні, має бути тільки по-західному. І тут ми молимося коронку до Божого милосердя, і за сприяння і поширення святої сестри Фаустини Ковальської молимося. Святий Боже, святий Кріпкий, святий Безсмертний, помилуй мене грішного, так, тобто цілком західну молитву. Я е, зараз спеціально навожу ці моменти там, де е, ці духовності і сти, стилістики цілком пересікаються. І е, якщо людина знає трошки історії, знає трошки літургіки, то буде розуміти, що ці речі насправді ближчі, ніж нам здається. Ну, і не все так просто і однозначно, як здається, на перший погляд. Так, але людина, питається, питається, чи є щось, що не подобається, чи що не одобрюють. Ну, дивіться. З дитинства я пам'ятаю один приклад, коли ми говорили про мову, про наголоси в моєму класі, в моїй школі. Моя однокласниця, на жаль, покідна. Покійно загинула в аварії зі своїм батьком на автомобілі. Вона казала, що в одному кінці села кажуть триніжка, а в іншому кінці села кажуть триніжка. Ну і навіть невеличке село, так там кілька тисяч населення, а вже є різниця в наголосі. І слід розуміти, що всюди, де є люди, там є трошки по-різному. І звісно, якісь відмінності будуть. І, звісно, ці відмінності, якщо говориться саме про РКЦ і ОГКЦ, будуть різниці, капіночку трішечки в світогляді або в Україноогляді. Для когось Україна це та земля, так? тобто ну, якби, та територія, ну, тобто не ця, не наша, а їхня, а для когось це наша земля. І тепер питання, як людина до цього ставиться? Що для неї ця земля конкретно, Україна. І так тут може бути різниця поділу, тут може бути різниця бачення взагалі, різниця сприйняття. Хоча, знаєте, тут дуже важливо не підлягти узагальненню, тому що є різні греко-католики і є різні римо-католики. І зачісувати всіх під одну манірку неправильно, тому що люди всі. Різні. Тому е, слід розуміти, що люди різні і буває з людьми по-різному. Тому підемо далі. Сподіваюсь, відповів. Андрій Роде. На жаль, так, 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 е, так благословення на ефір, дякую. Питання. Яка процедура визнання чуда в Римо-католицькій церкві і хто як фіксує, де розглядається. Ну, в принципі, і в Римо-католицькій і греко-католицькій церкві підлягаємо в принципі, тим самим приписам римським. Наскільки мені відомо, якщо є якесь чудо, то спочатку розглядається на рівні єпископа, пізніше передається Вищу інстанцію? Має бути, має бути комісія. Яка розглядає, справді було чудо чи не було. Найпростіші випадки. Тобто, кажуть, лик проявився, так? полагодили водогін, заварили чи закрили труби, виявилося, що лик пропав, просохло. Так? Або десь там шкло якесь притиснулося, і люди кажуть, все, лик, лик, лик Божий. Так, спокійно. Ну, можливо, там ніякий не лик, можливо, це просто-напросто. Склоди формувалося, і люди дивляться на плями, їм вважається ікона, так як можемо дивитися на хмари і бачити там коників, песиків, жирафів і так далі. А є справжнє чудо, коли люди зцілюються. Є справжнє чудо, коли люди каються, навертаються, знаходять Бога. І це найбільші чудеса. Не проявлення десь там в грушці якогось хреста, а саме покаяння і знаходження Бога є найбільшим чудом, і це найпрекрасніше. Ну, але якщо говорити саме про такі чуда, так, то є комісії, які розглядають надприродність походження якогось явища, потім походження саме від Бога, і які є плоди цього. Тому католицька церква, слава Богу, намагається дуже обережно і детально, і дуже прискіпливо ставитися до ось таких подій. І слава Богу. Лілія запитується, де можна купити футболки? Можна в Бердичеві, в цю суботу і неділю. Якщо у вас не буде в Бердичеві, ну, то можете писати на групу Кредо» у Фейсбуці і замовляти писати. Ось, мене зацікавила така-то і така-то футболка, мені потрібен такий-то розмір. Далі, Оксана, як людина може сповідатися з цілого життя? Це щодо сповіді, чи може греко-католик сповідатись у римо католицький і наоборот? Якщо мучить совість довший час після сповіді, то чи можна ще раз повторити сповідь з того гріха? Що таке святотацька сповідь? Як часто сповідатись має християнин? Дякую вам за запитання. Я відповідаю. Як людина може сповідатися з цілого життя? Може, коли відчуває таку потребу? Наприклад, якась річниця. І людина хоче посповідатися, пригадуючи усе життя, підсумовуючи якийсь період життя. Наприклад, перед рукоположеннями священника, або там, перед золотим весіллям, або перед весіллям. Людина має таку внутрішню потребу. Не тому, що той гріх не простився, а тому, що людина хоче переглянути своє життя наново. Тому так, сповідатися може, і ця практика дуже хороша. Чи може греко-католик сповідатись у Римо-католицькій церкві, так розумію, і навпаки? Може. Звісно, що може, я не бачу тут ніякої проблеми. Ну, тільки напевно, що якщо є можливість греко-католику сповідатися у греко-католика, то краще це зробити. Якщо є Римо-католик, може сповідатися у Римо-католиків, то нехай це робить. Але. Я особисто, це моя приватна точка зору, вважаю, що якщо людина має хорошого сповідника незалежно від е, обряду, нехай сповідається в того, в кого сповідатися йому краще. І тут особливо зупинятися не потрібно, нехай люди собі сповідаються. Е, розумієте, якщо ми вже будемо говорити про іншу церкву, скажімо там. То в православного сповідатися так, в нас вже є, в нас немає і літургійного єднання. Римо-католики з греко-католиками мають співслужіння в літургії. Як скажімо, я кілька днів тому в Зарваниці брав участь в літургії з багатьма з кількома сотня, з сотнями греко католиками Греко-католицьких священників, і було там кілька єпископів, було там кілька римо-католицьких священників, і я маю особисто величезне щастя, що ми маємо це літургійне єднання і сповідаюся за потреби греко-католицьких священників. І слава Богу, що так є, і що така можливість є. Є багато священників, греко-католиків, в яких сповідається дуже багато римо-католиків, і робити проблему тут на порожньому місці, на рівному місці, я вважаю. Є чимось нездоровим. Підемо далі. Алла. Чому не відвідуєте наш костел Царя Христа Всесвіту у Хмельницькому? Маю надію прийти на Божу службу, а там ви. Алло, дякую вам, що вам це приємно. Я кілька років їздив в вашу парафію, тому що тоді я не мав парафії. Я тоді займався тільки виданням кредо. І мав можливість приїздити, тому що мав таку можливість. Я також там дуже багато сповідав. І слава Богу, це був величезний і дуже хороший досвід. Зараз такої можливості не маю, тому не приїжджаю. Не тому, що я вас не люблю, тому що не маю такої можливості. Наступне питання. Леся запитується, чи в ім'я Бога можна починати визвольну війну, наприклад, визволити з полону? Якщо зло продовжується, чи треба тільки молитися і вірити в суд після смерті? Дякую. Тут слід знати ну, трішечки конкретніше, що ви мали конкретно на увазі. Я не знаю, що саме ви маєте на увазі, але відповідаю так, як розумію. Отож, найбільше в ім'я Бога були хрестові походи, яких було багато. І слід сказати, бо так багато християн розумієте, б'ються в груди, де треба і де не треба, жаліють за що треба і за що не треба, то одразу поясню, що мусульмани на християн нападали увага 400 років, захопили майже всю Іспанію, захопили всю Грецію християнську, з якої лишилися ріжки да та ніжки, так тобто, вся Туреччина, яка колись була Грецією, захоплена, відібрана, відбита в християн. І християни довго чухалися, 400 років думали, отак можна чи не можна, треба чи не треба. ну, І потім опам'яталися, ну, і пішли, відвоювали святу землю, і так далі. і так далі, З усіма наслідками, звісно, там, де люди там, проблеми, там, і перегиби, і так далі. І так далі. Е і почалася хресна дорога саме з цим закликом папи, якщо не помиляюся, Урбана, е Закликом Деусфульт, тобто Господь Бог цього хоче. Так що так в це ім'я визволялося. Визволялися християнські землі, визволялося християн з полону і святі місця, так що так, слід мати дуже багато дистанції. Чекайте на відео відповіді оця Ришарда Федерчика на цю саму ситуацію. Він записав спеціальне відео, ми його зараз опрацьовуємо. Молитися, звісно, слід за будь-яких обставин. І вірити в суд після смерті слід за будь-яких обставин. Ось. Але в конкретній ситуації слід мати розпізнання. Знаєте, так дуже складно сказати на таке загальне запитання, конкретно, що робити в цій чи іншій ситуації, слід розпізнавати. І в християнській духовності є дуже важлива річ, як розпізнання. Тому, тому так, слід розпізнавати. Дякую вам за ваше запитання. Так, зараз я швиденько перегляну коментарі, які люди пишуть. Е, так, які люди пишуть. Роман Ляхов. Надіюсь, будуть цього року великі розміри. Так, великі розміри це 2ХЛ. Гарна ідея з люмінесцентним написом. Вже бажаю її мати. Романи будемо ділити. Я теж бажаю її мати. Великих розмірів робиться не так багато, тому що вони не популярні. Сподіваюсь, на вас 2XL буде добра. Так. Далі Роман продовжує. Краще слухати католицьку музику, вона нічим не гірша. Так, якщо говорити, ну, ми говорили про метал, про рок, є, є так званий християнський рок. Ось, ну, але тут знову ж, на і смак, всі фломастери різні. Олександр Мельник бачив на власні очі при пожежі, в приміщенні згоріло все, окрім ікони Богородиці. Я також бачив такий випадок, конкретно на Майдані під час Революції Гідності. Вціліло три предмета. Був намет, в якому я також з іншими священниками звершував літургію, коли Беркут підпалив той намет, наступав, то з того намета вбереглася статуя Богородиці. Євангелія та чаша. І саме цих три предмета для католика є особливими. Тому для мене це також особливий знак. Петро, можете підказати, де можна купити книжечку Святого Розарію? Не можу. Ну, Тобто, шукайте там, де вони є. Не знаю, ви де є Свічадо. Напевно, там вони є. Так, щоденно з Богом. І так далі, і так далі. Так, напевно, там вони є. Там і шукайте. Так, друзі, дивлюся, що там ще є з тими коментарями. Люди писали. Не люблю, коли залишаються коментарі на наступний раз, бо потім лишається так, як лишається. Як піднятись у вірі до безпристанності? Питається безпристрастності. Питається Василь. Василю, мусіли б ви написати трішечки детальніше, що маєте на увазі, тому що питання надто загальне, я не хотів би тілімпати язиком, коли не знаю про що. Так, так ще раз дивлюся. НАТО МТ, як слід віруючій людині реагувати на політичні події, особливо очевидно, що можна владці брешуть або робиться зради показухи, або, приміром, на приватну думку призведе до негативних наслідків для країни? Я особисто часто дуже дратуюсь, але ж це неправильно. Неправильно дратуватись, дратуватись неправильно. Як віруючій людині дуже гарно відповів на це запитання. Глава УГКЦ у Зарваниці. Ми накраду про це писали. Ми накраду про це писали, так що заходьте, читайте, він там дає чотири поради, чого не робити християнам. Якщо християни бачать, що людина робить щось негаразд, що там саме мається на увазі, то будь ласка, собі заходьте, читайте, переглядайте, повторювати не буду, так добре не скажу. Так, про рок-музику ще раз пригадаю, що там про Сабатон і Мановар у відео про Чорнобиль заставки так, мені дуже цікаво, що ви впізнали саме ці моменти, Ірина. Так, чому саме Сабатон? Сабатон співає саме про охорону Папи Римського. Я цей фрагмент саме з цієї пісні вставив не випадково, тому що там співалося про оборону віри і про про оборону папи для мене конкретно цей музичний твір є важливим. Е, музика в мануварії. Е, загалом їхню творчість можна по-різному і стилістику оцінювати, але конкретно текст е, пісні Blacklist говорить про ну, певну таку впертість або наполег... наполегливість у своїх поглядах, у моєму, принаймні розумінні. Так, люди тут ще відповідають. Так, є. Друзі, а зараз буде невеличка пауза. Ну, в сенсі я трансляцію переривати не буду. Ви просто собі зрозумійте, що для того, щоб мені зробити розіграш футболки, слід мати кілька хвилин часу. А саме, зараз я заходжу на кредо і дивлюся так, є 152 поширення. Для того, щоб мені побачити ці поширення, просто-напросто потрібно трішки часу. Так, показати вкладення. Заходжу вкладення, дивлюся. Так, вкладення є. Вкладення є. Так, люди читаю ще раз умови конкурсу. Банально читаю ще раз умови конкурсу, читаю в голос. Умови конкурсу. Зробити репост цього запису у свій Фейсбук. Під цим постом відмітити трьох друзів. Лінк має бути активним, відмітити у Фейсбуці можна. Учасник конкурсу вподобав групу Кредо. Так, і що є? Дивіться, я дивлюся. Люди мають 152 поширення, і мені банально. Потрібно подивитися. Банально потрібно подивитися і перевірити, чи є відзначення цих людей, чи немає. Дайте мені, будь ласка, трішки часу. Я повідзначаю. Я ну, просто-напросто візьму. Так. Так, зараз, секунда. Моє питання пропустили. Пишуть мені. А мені слід нагадати, де ж то питання? Так не хочу бути боржником. Людина пише, що не дав відповіді на питання, а я його не можу знайти. А, є. Знайшов питання. Так. Яке ставлення у католицькій церкві до Всесвітньої Ради церков та Всесвітнього Євангелічного Альянсу майже те саме, тільки інший склад церков? Яку функцію виконує представник католицької церкви у Всесвітній Раді Церков, якщо католицька церква не є членом Всесвітньої Ради Церков? Чи є представник католицької церкви у Всесвітній? Е, так, у Всесвітній ВЄА, не знаю, що добре. Та чому ні? Якщо ні, дякую. Е, так, Ліліє. Е, дуже загально відповім. Ці ради є е, в так званому еку... екуменічному русі. Вони є для того, аби люди могли спілкуватися між собою. Е, і, ну і це добре. Це скоріше, це скоріше добре, ніж погано. Потім відмінності між цими церквами, між, між цими організаціями. Є у чому слід мені пригадати. Останній раз я про ці ради церков зізнаюся щиро, чув на предметі екуменізм в семінарії, і це було років вже десь не знаю, за 16 тому, як мінімум. Так що даруйте більше сказати на цю тему нічого не можу. Загалом, говориться про між. Релігійний та міжхристиянський діалог, тому що насправді те, що християн об'єднує, є більше, ніж те, що нас роз'єднує. Сподіваюсь, відповів. Розумію, що дуже поверхово, але без підготовки наразі можу сказати тільки це. Так, гаразд, друзі, зараз роблю невеличку паузу. В цій паузі я просто-напросто буду копіювати ваші ніки. Буду копіювати ніки для того, щоб їх вкинути в Random.org. Так, зроблю розіграш, потім оголошу, учасник, оголошу переможця і перевірю після оголошення, чи людина виконала умови конкурсу, ну, тобто, чи позначила своїх друзів. Чи лінки активні, ну і чи вона вподобала кредо. Якщо ні, ну то значить зроблю, зроблю ще раз розіграш. Так, прошу вашої терпеливості, ви і так терпеливо слухаєте. Але, але що ж, 152 учасники це не жарти насправді. Так, Ну, але якоюсь мірою це приємно, що стільки людей взяли участь, тим більше, що е, це не той конкурс, коли люди десь там тижнями чи місяцями беруть участь, це, в принципі, в один день. Пригадую, що ці футболки можна буде придбати, чи він, ну, то можете через нову пошту, можете через переписку. Мені особисто подобається набагато більше участь вживу, ну, тому що людина може ну, банально приміряти, банально прикласти до себе, подивитися, пасує, не пасує, комусь подобається біла футболка, якось ця, яка розігрується. Комусь подобається кольорова, комусь подобається з білим написом, комусь подобається з темним написом, комусь там рожевенька, комусь жовтенька. Ну, в принципі, скільки людей, стільки поглядів. Ось ми намагаємося вгодити всім. Це, звісно, неможливо. Ну, тобто так не буває. Щоб всім вгодити. Тому що так хі, комусь подобаються яскравіші кольори, комусь подобаються темніші, хтось хоче там унісекс, хтось хоче, хтось хоче суто жіночу. Е, ось, крім футболок, звісно, є кружечки з написом Думати не боляче. Дуже хороші на подарунок. І є торби. Торби є з різними написами. Ну, думаю, що багатьом людям сподобається напис це просто торба. Тут, звісно, є певна гра слів. Конкретно ця торба не є християнською продукцією, є просто жартом. Я думаю, що е, якщо люди-християни в тому числі є ну, якимось нудними, занудними, це дуже сумно. Я думаю, що мати почуття гумору це прекрасно, і, і це дуже добре. Натомість, взагалі, ідея наших футболок ну, не просто в тому, щоб носити якийсь трикотаж, а в тому, щоб євангелізувати своєю грудною кліткою, представляти якусь ідею. І коли люди цікавляться, питаються, а чому думати не боляче? Ну, Тому що вірити не страшно. ага, І тут є вже нагода розповісти про віру. Про розум, про те, що ці речі взаємодоповнюються, а не взаємозаперечуються. Так само, як дуже багато людей дратуються, чи навіть так зачіпаються, кажуть, ну от ви зробили з черепами, а чому черепа? Ну, Тому що це не просто череп, як череп. Це череп, який пригадує, що є вічне життя. Що не все закінчується на цій землі, що кожному з нас аукнеться на тому світі. Як би то хотілося або не хотілося. Ну, нам би хотілося, щоб нам аукнулося тільки те, що добре. А виявляється, аукнеться все на світі. І те не добре теж. Тому, звісно, якоюсь мірою це епатаж, якоюсь мірою це Ризик. Але це добре. І що мушу сказати теж про ці футболки? Так, друзі, це я копіюю і вам просто розповідаю про цю продукцію. Більше 150 людей, тому треба все скопіювати. Ну і роблю це в прямому ефірі, звісно, тому, тому мусите зачекати. І що мушу ще сказати? Мушу сказати, ну це так воно трошки по-снопськи буде звучати, звісно. Звісно, буде звучати по-снопськи. Ну, але я мав нагоду пересвідчитися в тому, що цей снопський вислів має за собою насправді підстави. Отож, ця продукція з цих футболок, кредо, ну, це елітарна продукція насправді. Як би це не звучало, ще раз кажу, звучить по-снопськи, але я зараз поясню чому. Тому що не кожна людина одягне на себе футболку з написом Думати не боляче. Не кожна людина буде готова спілкуватися з кимось на тему футболки, агент Ватикану, там чи далі буде з Черепом чи з Єрусалимським Христом, розказуючи про те, хто такі хрестоносці, і насправді, що нам не треба перед кожним вибачатися і перепрошувати за те, що ми. Живемо і дихаємо, і взагалі вижили як християни, завдяки христоносцям, в тому числі, і про те, що ми маємо свою християнську історію, і ми нею пишаємося, і ну, не кожна людина на себе може ось таку продукцію одягнути, тому що потрібно мати, потрібно мати трішки сміливості. <реш> так що, так, ще раз кажу, звучить по-снопськи, але я особисто вважаю, що ця продукція елітарна, е, тому що жод, жоден з цих написів не є випадковим. Ось просто так, знаєте, як носиться там той самий Levi's, що там, не знаю, ще якісь там написи, написи якоїсь фірми. Але тут людина носить кредо, тому що читає, дивиться кредо. І хочеться поширювати. Ну, і, звісно, я не буду приховувати того факту, що для нас в кредо це можливість якось втримати видання на плаву. Тому що ми просимо у вас, ваших пожертвувань, звісно, ви регулярно підтримуєте кредо. І слава Богу, я вам за це надзвичайно вдячний. Ну, але теж. Крім того, що просимо, крім того, що ви жертвуєте ці гроші на те, щоб ми були, і ці гроші нам надзвичайно потрібні, тому що ми не залежимо від якоїсь модної організації, яка оплачує всю нашу продукцію, всю нашу роботу. Ми залежимо від вас, від читачів, від того, чи ви нам перерахуєте ці гроші, чи ні, тому що кожного місяця є дуже великі мінуса. Є витрати пов'язані з роботою редакції людей. Тому <кій> Тому, в тому числі робимо також цю продукцію, аби ну, також отримувати за це якісь гроші. Якщо бути геть чесним, ну то... Щось по грошах це не сильно виходить, чесно кажучи. Ну, Тобто поширювати ідею дається, ну ідею думати не боляче. Заробляти виходить не дуже. ну, Люди підходять і кажуть, ну як футболка може коштувати 199 гривень, якщо в магазині така сама коштує 300. Ну, це ж ви дорого продаєте. Ну, окей, дорого. Погоджуюсь, що дорого. Краще б було, якби вони були по 15 гривень. Інколи. Коли ну, люди починають ось цю історію про те, що дорого, я починаю розповідати про те, що є випадки, коли не людина платить за футболку, а людині платять за те, що вона носить футболку. Але це тоді називається політична агітація. Ну і тоді людина носить там, з якоюсь політичною партією футболку на собі і е, ну, би, оплачує гроші за ту футболку, за саму футболку, за друк. За дизайнера, за транспортні витрати і так далі. і так далі, Тоді оплачує вже конкретно якась партія, а не людина. Ось тут зовсім інша історія. Тут людина ходить з написом Думати не боляче вірити не страшно. Е, носиться тому, що хоче сама, а не, а не тому, що хтось би хотів, щоб вона в цьому ходила. Так? Тобто це людині подобається самій. Так. Я сподіваюся, що я вже доходжу до кінця в цьому списку відзначень. Так, друзі, пригадую, що я зараз копіюю, роблю розіграш через random.org. Це є сайт, в який закладається просто список ніків, і він вибирає один з. Ну, або ніки, або цифри. Як кому що подобається. Ну, я конкретно ніки. Ну, тому що який нік випаде, яке ім'я, ну таке і буде. Ось, але після того, ще раз кажу, я буду перевіряти. Якщо буде, скажімо, ну, людина не виконає цих умов, ну, то ясно, що прийдеться переграти. Ну, я це роблю все в прямому ефірі. Є тут свої плюси, ну, тобто ви бачите, як я сижу, копіюю, вставляю, ну, але є і мінуси. Тому що це займає часу. Ось, Напевно, щось мені життя підказує, що треба буде на майбутнє робити все-таки не в прямому ефірі ці розіграші, тому що бажаючих багато. Ну, а час він йде. От. Я коли копіюю, то не маю можливості відповідати вам на якісь інші запитання ваші. Їх треба було би читати, просто чат. Так, читаю написи, читаю імена, багатьох людей впізнаю. Знаю особисто, радий бачити вас. Е, мушу зізнатися, що багато людей у Зарваниці, тепер, як я був, багато людей підходили. Або знайомилися, або була так звана розвіртуалізація. Казали, що читають кредо, або дивляться відео, або дивляться, зокрема, вечірні чаї. Тобто те, чим ми зараз з вами і займаємося, дивимося вечірній чай. І знаєте, це надзвичайно приємно. Я теж мушу з вами поділитися. Таким своїм спостереженням, що для мене, як для того, хто придумує ці футболки, є чимось надзвичайно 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 приємним. Просто, коли людина підходить, по очах видно, що ця людина хоче щось саме таке, і коли ти людині пояснюєш, що ось ця і ця футболка означає це і це. Людина тішиться і відходить, відходить задоволена, радіє, каже, що саме шукала саме те. І цей блиск в очах, ця радість людини. Я думаю, вона варта цих всіх морочень голови. Тому що, ну я ж вам чесно пояснюю, що ми взагалі цими футболками займаємося заради того, щоб. Е, ну, заради того, щоб було за що втримати редакцію, але щоб руку на серце покласти, то тут більше е, з тими торгами воно виглядає так, як в тій приказі, що кінчаємо тату торгувати, бо нема чим здачу давати. <сум> Тому що, <сум> ну, в принципі, щоб це був справді бізнес, на якому треба було би заробити, то чесно кажучи, то. Заробити не сильно на цьому дається. Тому що, ну що ж, правила бізнесу, що треба продавати набагато більшими об'ємами, а не кількома штуками. Тому, якби хто хотів робити ось такий бізнес, то я не знаю, як, як і що порадити, щоб справді на цьому заробляти. Ну, тут більше, більше скажу, що дається зробити. Ну, що тут більше є таке внутрішнє задоволення від того, що люди саме придбають, отримають саме те. Так, є Є люди, скопіював все, дійшов нарешті, слава Богу, вже до, до самого себе. Я поширив першим. Так, копіюю всі ваші прізвища, вставляю цей список в сайт random.org. Завчасно підготував лінк. Так. Рандомайзер. Так, є. Рандомізувати. 195 елементів. Гаразд. І що? Є. Анна Корнеєва. Шукаємо Анну Корнеєву. Шукаємо Анну Корнеєву в наших футболках і дивимося. І дивимося, чи ця людина справді поширила, чи ні. Так, показати вкладення. Людина поширила, а тепер дивимося, чи вона під цим же постом відзначила трьох людей і чи ті люди активні. Ну, бо ще раз пригадую, що якщо люди не активні, а багато людей робили неактивними. Ну, тобто, банально не вміли цього зробити. Є Анна Корнеєва відзначила Олену Галину і Марину. Відзначила. Так, Анна Корнеєва, прошу мені в приват. Будь ласка, напишіть е, номер вашої нової пошти. Або, якщо будете в Бердичеві, то напишіть, що підійдете в Бердичеві і заберете з рук. Анну, вітаю. Вона виграла. Прямий ефір таким чином закінчується. І це прекрасно, що закінчується, тому що тому що? що? Пізнувато вже. <хи> Опа, так, чекайте. Так, чекайте, чекайте. Чому пише, що відео перервано? Що, перервалося чи що? Так, люди, чекайте, я боюся, я не знаю, чи мене видно, чи не видно. Фух. Бо я то копіював собі. Я не знаю, чи є прямий ефір зараз, чи ні. Так, дайте хтось зворотній зв'язок є. Так, виграла Анна Корнеєва. Так, мене видно. Окей, все без проблем. Окей, гаразд, чудово. Анну Корнеєву вітаю. Друзі, вам дякую, що ви дивилися до цієї пори. На наступний раз треба буде робити розіграш не в прямому ефірі. Тому що пізно, тому що довго. Все. Всім дякую, всім папа. па добраніч, Будьте щасливі. Побачимося в Бердичеві.